аварії зачиняються. Наступна стація. Шановні, ну що ж ви похмурі такі кожного ранку? З вечора поганих новин передивилися. Та насправді ж нема чому сумувати. Не здитайся, то твоя земля. Ви погляньте навколо, які люди поруч чудові. Це ж ви кожного дня змінюєте власну країну. Воїни захищають, спортсмени перемагають, кожен робить свій внесок. Разом ми єдині.